Це фільм? Та, фільм, фільм. Про монстрів? Завтра прийдеш до 10-ї на поле. Прийдеш без батька, до гри не допущу. Зрозуміло? Зрозуміло. Не розумію чи. Як ти можеш не розуміти? П'єпшить поліція рок-н-рол. Чисто, але вийшовся. Бо це я в обли починав піти вудки з тими дупами вчора. Пола гісто. З Польським приїхали. А ти б не міг побути моїм татом? На один день. Та про що ти говориш? Яка від нього користь? Проп'єшся і дивися, щоб він у себе нічого не вкрав. А що ти скажеш Тену? Я скажу, що він не мій. Я з ним домовився. Домовилися? Але як? Він же іноземець. Ми покажемо хороший футбол. Футбол, знаєш. Ходімо швидше. Тільки нічого не кажи. Мет, please don't say anything. Курва. Говори, я тобі. Шукай нового батька. Ось цей дядька, наприклад, власник англійського клубу Челсі. Що тобі треба? До кого прийшов? Діма сказав, що в нього тата німий. Та пішли ви з вашою решіткою!